злива та потоп. Це про Смілянські вулиці в мікрорайоні сільгосптехніки. Останній потужний дощ перетворив дорогу на вулиці Мазура на справжню річку. Затопило і прилеглі вулиці в низині. Усе це зафільмував мешканець вулиці Смирнова і виклав в соцмережі. Це такі річки, це шурують. Мішки тут ложимося з піском, щоб хто вдома є. Оце подивіться. Мішки, це вже ограждаємо. Бо тому що вже повні гаражі, вже нема куди стікати. Люди певні, вулиці підтоплюють через те, що під час останнього ремонту дороги зливові решітки просто заасфальтували. Потім, розповідають, намагалися прочистити, але ще більше нашкодили. Тепер, доки посадовці шукають бодай якесь вирішення ситуації, уся вода збирається на поверхні і шукає прихистку в людських дворах, льохах та будівлях.